допомагають виростити обламані крила. У місті добра з жінками, які опинились в складних життєвих обставинах, працює кейс-менеджер, завдяки якій їм вдається розпочати нове успішне життя. Більше про унікальність роботи Департаменту прав жінок – далі в сюжеті. Нещодавно у Департаменті захисту прав жінок міста Добра розпочала роботу кейс-менеджерка, яка допомагає жінкам стати на ноги. У своїй більшості жінки, які опинились у складних життєвих обставинах, звертаються за допомогою на гарячу лінію. По той бік телефону їм завжди допоможе Юлія. Перше запитання, яке ми кажемо, це чи ви перебуваєте у безпеці. Є три причини, по яких жінки потрапляють в місто Добра. Три найрозповсюдженіші. Це у зв'язку із російською агресією, коли зруйнований дім і мамі з дітками немає куди йти, у зв'язку із домашнім насиллям, коли жінка стає потерпілою, а також у зв'язку із складними життєвими обставинами. Опісля фахівчиня проводить інтерв'ювання та заводить так званий кейс. В кейс ми вписуємо абсолютно всі дані, починаючи від паспортних даних, і підписуємо договір про надання благодійної допомоги, і також складаємо індивідуальний план розвитку, враховуючи саме історію саме цієї жінки. Далі розпочинається планування та розписуються алгоритми для досягнення мети. Недостатньо забрати людину із складних життєвих обставин, їй потрібно допомогти зробити так, щоб мінімізувати ризик, щоб це було циклічно в її житті. А можу далі конкретно продовжити про свою роботу як кейс-менеджера. Отже, найперше мені потрібно вивчити темперамент жінки, а також її провести таку профорієнтаційну роботу, визначити схильності, визначити освіту, якщо така є, і також попередній досвід роботи в тих чи інших сферах. А наступне ми складаємо покрокову дорожню карту, враховуючи, знову ж таки, особливості саме цієї особистості. І починаємо крок за кроком, степ-бай-степ, реалізовувати то. Окрім того, жінок навчають фінансової грамотності. Як витрачати, як планувати. І ми доходимо до того, що в певний момент ми бачимо перед собою жінку, яка пройшла навчання, яка вже відвідала кілька співбесід, яка має погодження на працевлаштування. І тоді ми задумуємося про те, щоб орендувати житло. За цей час вже є там певна відкладена сума. І тоді мама вже виходить із міста Добра в орендоване житло з фінансовою подушкою, з роботою, а діточки в садочку чи в школі. Ми намагаємося комплексно допомагати, об'єднувати, навчати для того, щоб дітки були поруч з успішними, окриленими матерями. Нині Юлія веде одразу 40 кейсів та допомагає українкам збудувати світле майбутнє та знову виростити обламані життям крила. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.